Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 18 вересня у Хмельницькому та області очікується зниження температури повітря. Опади та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду, розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. Атлантичний циклон, що переміщується північною Європою, 18 вересня зумовить на Хмельниччині вітряну погоду. Пориви північно-західного вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Вночі прогнозуємо невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі по області 6-11, у Хмельницькому 7-9 градусів тепла, вдень по області 11-16, в обласному центрі плюс 12-14 градусів. 19-20 вересня невеликий дощ очікуємо місцями. Температура повітря знизиться вночі до 4-9, в день до 9-14 градусів вище нуля. І впродовж наступних двох діб без опадів нічна температура повітря знизиться до 1-6 на поверхні ґрунту заморозки, 0-2 градуси морозу, денно дещо коливатиметься. 4 жовтня розпочинається третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Триватиме він 3 дні. Про це розповіла директор фестивалю Тетяна Родіонова. За її словами, під час заходу відбудеться 20 різних локацій. До Дня міста планують відкрити інсталяції у Хмельницькому. На третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» очікують 25 учасників. Плануємо до Дня міста відкрити вже інсталяції в міському просторі, які буде робити художник Антон Логов. І під час самого фестивалю теж буде відкриття виставки плакатів. Також будуть проекти музичні з віджеїнгом. Учасників, яких ми запрошуємо, в принципі, ця цифра досить стала. Тобто до нас приїжджають спікери з різних міст України. Це близько 25-30 людей. Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова, але аудиторія насправді зростає. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Сьогодні з 9 до 17 години буде відсутнє світло на вулицях у деяких мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням чистки траси та монтажних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Летичівська, Набережна, Покровська, Профспілкова та Чернишевського у мікрорайоні Лезневе, вулицях Виговського, Глібова та Глінки у районі аеродрому, вулиці Південна, на провулку та проїзді Куприна у районі Маслозаводу, вулицях Вишнева, Вокзальна, Декабристів та Стецька у мікрорайоні Гречани. Екопарк лікарських рослин планує створити у Старій Ушиці підприємець Микола Прудивус. Його родина займається вирощуванням та збором лікарських рослин, закупляє їх у населення та виготовляє фіточаї. Зробити екопарк лікарських рослин, щоб люди приїхали, могли присісти на стільчики, могли під грибочок сховатись, побачити, як воно росте, побачити, як воно робиться, продегустувати, відпочити. Оце у нас, ну, це в мене дуже в такій програмі. Слідуючи, ми хочемо зробити спеції з лікарських рослин, такі як фенхель, кріп, чебрець, мята, меліса, до окремих видів, до супів, до борщів, до м'яса, тих чи інших видів, до курей, для курей, для риби. Також у планах впровадження нових видів лікарських рослин, каже Микола Прудивус. Україна закупляє подорожник з Аргентини. Листя подорожнику завозить з Аргентини. От ми його хочемо вирощувати в себе. Глуха кропива, сьогодні вона стала дефіцитом, її можна вирощувати в культурі, теж будемо впроваджувати. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.